Наприкінці 2020 року утворилась Побузька громада, до якої приєдналися ще 8 сіл Голованівського району. Побузький міський будинок культури «Металург» став опорним закладом культури новоствореної громади, отримавши у своїй підпорядкуванні сільські будинки культури – Капітан, Калюшнівата, Косухий та Шлик. Була проведена велика робота по розробці та реєстрації усіх нормативно-правових документів, таких як статут закладу, колективний договір між первинною профспілковою організацією нашого закладу і обласною профспілкою працівників культури, положення для сільських будинків культури та інші установчі документи. Хочеться додати, що при переході у новостворену громаду були збережені усі заклади культури та робочі місця. Ми пишаємося тим, що наше селище молоде, металургійне. І тому всі наші культурно-мистецькі заходи проводяться з урахуванням потреб населення. Будинок культури «Металург» знаходиться в довгостроковій оренді Побузького фернікелевого комбінату, який взяв на себе зобов'язання щодо утримання будинку культури, проведення ремонтів, опалення, освітлення, водопостачання та водовідведення. Також товариство ПФК та благодійний фонд «Розвиток Побужжя» є постійними спонсорами усіх культурно-мистецьких заходів, як місцевого рівня, так і всеукраїнських, обласних. Побузький будинок культури є осередком культурно-масового життя нашої громади. Багатопрофільний культурно-дозвіллєвий заклад клубного типу зібрав у свої любительські об'єднання за інтересами мешканців селища різних вікових категорій і активно сприяє розвитку талантів та творчих здібностей дітей, молоді і старшого покоління. Робота колективу спрямована на організацію якісного дозвілля населення, збереження та втілення в життя духовних цінностей, надбань українського народу і виховання патріотизму. Метою діяльності будинку культури є створення умов для розвитку і самореалізації особистості з урахуванням творчих здібностей для підтримки обдарованості через оптимізацію психологічного клімату і виховання особистості, здорової та компетентної, носія національних і загальнолюдських цінностей. Працівники Побузького міського будинку культури систематично підвищують культурно-освітній та професійний рівень, майстерність, створюють цікаві шоу-програми, сценарії, розробки, театралізовані свята. Є постійними учасниками культурного життя громади та багатьох обласних всеукраїнських заходів і навіть міжнародних. Робота в закладі культури не з легких. Треба знайти ключ до кожної людини, вміти прищепити любов до мистецтва, залучити до змістовного дозвілля. Ця праця вимагає не тільки знань, а ще таланту, старанності, організаторських здібностей і, що, напевно, найважливіше, повної віддачі. Сфера культури є найчутливішим показником реалізації прав людини, зокрема таких як право на ідентичність, національну пам'ять, почуття власної гідності та соціальної злагоди. Саме культура, що заохочує до найрізноманітніших форм творчого самовираження і водночас вивчення та оновлення традицій, сприяє розвитку економіки, інноваційної політики та активної участі громадськості у побудові сучасної та демократичної держави. Аналіз соціокультурної ситуації на території Побузької громади свідчить про необхідність збереження мережі закладів культури, забезпечення підтримки діяльності аматорських колективів в існуючих економічних умовах. До вашої уваги мій план розвитку комунального закладу Побузький міський будинок культури «Металург» та структурних підрозділів на один рік. А ми можемо запитання якесь ставити? Чи да, після? Да, да. Я можу, як да, не член комісії? Да? Я відразу, Ірина Олександровна, скажіть мені, будь ласка, зараз прозвучала фраза для збереження аматорських колективів. Да? Що вас не влаштовує? Які колективи ви плануєте, ну, щоб були у нас на території? Тому що у нас були непогані колективи і на сьогоднішній день. У нас на сьогоднішній день в Побузькому будинку культури є два колективи зі званням «Народний аматорський». Угу. Нам би хотілося залучити більше людей до участі у цих. Це духовий оркестр і це народний хор «Візерунки». Духовий оркестр потребує певної зміни, наповнюваності, потрібно тому що там людей, немає потрібно фахівців. Потрібно взаємопрацювати із музичною школою, напевно, щоб дітей музично грамотних туди залучати. Так само і хор «Візерунки» можна, потрібно залучати туди людей. А ще які ви плануєте колективи, щоб були у вас?
Ще ми плануємо, якщо все буде добре, то ми плануємо на наступний рік, у нас є тріо Ремікс вокальний, керівником якого є я, також подати на звання народний. Тому що колектив існує вже більше 3 років, вже є напрацьована програма, вже є виїзні концерти, вже є багато дипломів, перемог. Тому ми, в принципі, вже можемо розраховувати на отримання звання народного. Хто у нас із солістів може вийти на такий рівень і теж мати звання народний? Із солістів? Так. Да. Ну, це по прізвищах? Ні, ну, є у нас такі взагалі особи? Звичайно. В цьому плані попрацювати, ну, я не маю в виду тільки по-руськи. Да? Ні, звичайно, так само і по Капітанському будинку культури, там так само є ансамбль «Калина», там є тріо «Піва», там такі, що вони постійно десь гастролюють, вони виступають, тобто вони діючі колективи, які не на папері лише. Дякую. По іншим селам, ну, звичайно, у них основна проблема – це їм треба оновлювати їх матеріально-технічну базу, тому що, як ми знаємо, села, вони… Так, там треба, наприклад, по Капітанському було встановлено у них уже опалення, твердопаливний котел, то їм уже легше. Так само у них потребує трохи оновлення голосова апаратура. Це колонки, це мікрофони, це підсилювачі. У Люшнівацькому будинку культури там потрібен капітальний ремонт. Там потрібно і опалення, і дах потрібно лагодити, трохи він у занедбаному стані. Так само по Сухоташлицькому будинку культури. У них більш-менш ремонт зроблений, але так само їм потрібні сценічні костюми. Але, тим не менше, ви 23 числа, хто їздив на вело- та автомарафон, ви мали змогу переконатися, що не дивлячись на якісь технічні недоліки, вони працюють. Колективи збираються і завідуючи цих наших структурних підрозділів, вони всі активно працюють, намагаються, працюють на своєму ентузіазмі. Все проводиться на максимально для них, на максимальному рівні, який можливий. Загальні положення. У зв'язку зі створенням нової Побузької територіальної громади 2021 року Побузький міський будинок культури «Металург» стає опорним комунальним закладом культури Побузької селищної ради, підпорядкування якого додалися структурні підрозділи. Сільські будинки культури «Капітанки», «Южніватої» і «Сухого» та «Шлука». В громаді збережена уся мережа закладів культури та штату працівників. Для підтримки належного стану за рахунок бюджету і спонсорських коштів проводились поточні ремонти приміщень сільських будинків культури, клубів, їх оновлення і матеріальної бази. Забезпечено поліпшення культурного обслуговування сільського населення. Проводиться постійна робота щодо підтримки діяльності аматорських колективів. Для забезпечення культурного обслуговування населення громади на сучасному рівні заклади культури потребують і подальшого розвитку, що зумовлює необхідність прийняття програми. Виконання програми можливо за умови підтримки і координації діяльності всіх закладів культури з органами місцевого самоврядування. Програма розвитку культури Побузької громади на рік визначає мету і основні завдання для збереження та всебічного розвитку культури. Метою програми є реалізація першочергових і перспективних заходів, спрямованих на створення належних умов для підвищення рівня розвитку культурної інфраструктури громади, належного задоволення культурних та духовних потреб мешканців громади. Забезпечення належних умов для того, щоб заклади культури громади працювали краще, динамічніше, успішніше, здобували прихильність і визнання не лише в громаді, а і за її межами. Досягнення цієї мети можливе за умови створення ефективних механізмів підтримки культурно-мистецької сфери. Основними завданнями програми є збереження національно-культурної спадщини, задоволення інтелектуальних та духовних потреб населення, зміцнення наявної матеріальної технічної бази закладів культури, про що я й говорила, впровадження ефективних форм і методів культурно-дозвільєвої діяльності з урахуванням місцевих особливостей і традицій, залучення більшої кількості населення до участі в аматорських колективах, розвиток аматорської творчості вокального, хореографічного, театрального і декоративно-прикладного мистецтва. У результаті виконання програми очікується створення сприятливих умов для розвитку культури Побузької громади, поліпшення рівня культурного обслуговування населення,
відродження та подальший розвиток аматорського мистецтва і народної творчості, активізація участі в обласних, всеукраїнських і міжнародних заходах і покращення інформаційного обслуговування населення. Фінансування програми здійснюється відповідно до чинного законодавства України за рахунок коштів бюджету громади та інших джерел, не заборонених законодавством. Контроль за виконанням програми здійснює постійна комісія з питань охорони прав людини, законності, депутатської діяльності та етики, соціального захисту населення, освіти, охорони здоров'я, культури, молоді та спорту. Побузький міський будинок культури «Металург» є культурно-дозвіллєвим закладом клубного типу. Засновником і власником будинку культури є Побузька селищна рада Голованівського району Кіровоградської області. Будинок культури має статус бюджетного неприбуткового закладу і входить до базової мережі закладів культури селища Побузьке. В своїй діяльності будинок культури керується чинним законодавством України і статутом Побузького міського будинку культури. При складанні планів діяльності будинку культури першочергово враховуються державні, обласні, районні програми та соціально-культурні замовлення товариства «Побузький перникавий комбінат». Основним напрямком роботи Побузького міського будинку культури є організація та проведення свят, концертів, інших культурно-масових заходів, участь у виконанні державних, обласних та районних програм в галузі народної творчості, організація та проведення платних послуг, які співпадають з метою і завданням закладу культури клубного типу і не заборонені чинним законодавством України. Також направляти керівників колективів будинку культури для підвищення теоретичного та професійного рівня, налагодження культурних зв'язків з клубними установами. При Побузькому будинку культури та структурних підрозділах сільських будинках культури діють 32 клубних формування. З них 24 гуртки художньої самодіяльності та 8 любительських об'єднань та клубів за інтересами. Тільки у Побузькому будинку культури постійними учасниками клубних формувань є близько 360 людей. Для покращення та активізації роботи клубних формувань при наявності фінансування я планую поновити кіно- та фотостудію, організувати і регулярно проводити клуб веселих та кмітливих між колективами установ нашої громади, організувати фестиваль-конкурс для дітей громади «Відкриваємо нові таланти», регулярно проводити фестивалі творчості з художніми колективами інших громад, відновити роботу кінозалу з демонстрацією художніх фільмів, організувати для дітей гурток художнього моделювання, організувати студію образотворчого мистецтва для дітей та дорослих і регулярно проводити дискотеки для учнів Побузького ліцею. Це вже обговорювалося, це вже планується. По фінансово-господарській діяльності можу сказати те, що було заплановано і те, що вже виконано. Це придбання стаціонарного комп'ютера, придбання мультифункціонального пристрою, портативна колонка, каркас для банера, придбання офісних меблів для кабінету директора та гримерних. Заплановано на найближчий час ремонт підлоги на сцені великого залу, заміна освітлення на сцені у великому залі і в музичній вітальні, ремонт хор-класу, встановлення душової кабінки, придбання та встановлення кондиціонеру, придбання двох колонок та підсилювача. І ще ми мріємо про відеопроєктор. Всі ці роботи та придбання виконані і плануються придбати за спонсорські кошти та за наявності коштів у бюджеті Побузької громади. По Капітанському будинку культури, як я і казала, встановлено твердопаливний котел, відремонтовано більярдний стіл. Ще потребує заміни у них апаратура. У Люшнівацькому треба більше вкладень. Капітальний ремонт потребується встановити опалення, замінити покрівлю на даху, встановити нові вхідні двері. Сухоташлицький потребує встановлення опалення, освітлення на сцені і придбання сценічних костюмів для колективів. Але не дивлячись на такі труднощі, колективи працюють, всі активні. У Побузькому, лише в Побузькому будинку культури «Металург» за рік організовується та проводиться близько 80 основних запланованих заходів. Але помимо того, у нас ще проводиться безліч усіляких і концертів, і зустрічей, і виїзних концертів або виступів. Це конкурси, як очні, так і дистанційні. Це конференції, наприклад, отакі речі. Ми дуже вдячні за допомогу в вирішенні наших проблем, за підтримку, за довіру та розуміння. І впевнена, що тільки спільними зусиллями
прислухаючись одне до одного, ми зможемо показувати гідний результат, працювати на благо нашої громади. Можна я почну з запитання? Про колективи зрозуміло, про апаратуру теж зрозуміло. Ясно, що будете, я так розумію, звертатися до благодійників. Я не про себе конкретно, да, там. Я розумію, що. А що буде з штатом? Ну, от у нас же додалося фактично, скільки там, 3 будинки культури. Вони в аварійному стані, деякі, да, немає зовсім. Не буде ніякого розформування, наприклад. Там. Ви не плануєте таких моментів? Ми плануємо зберегти всі заклади, плануємо зберегти всі робочі місця. І при наявності грошей в бюджеті ми були би дуже вдячні за розширення. Тобто ви плануєте розширяти? Звичайно. Наприклад, капітанський будинок культури. Велике приміщення, там працює одна тільки людина, вона завідувач. Їй було би добре хоча б якісь півставки техпрацівника. Тому що це технічно дуже важко. Велике приміщення і велика територія довкола цього приміщення. Я, наскільки зрозуміла, коли створилась наша громада, ви саме займалися установчими документами. Так. Ви повністю все передали. Так склалося, що ми разом почали вчитися. Тобто ви підкована. Так. Да. Я можу зачитувати програму розвитку на 2021-2025. Так, давай. Давайте планування, да, планування, конкретно, щоб не... Основні заходи. Да, основні. Основні заходи у нас... Або щось важливе. Давай, саме важливе, я розумію, що написано. Все важливо. Написано, розписано багато, звичайно, і це, я можу все зачитати, це буде як забезпечення повноцінної діяльності, стабільне функціонування та розвиток, створення нових колективів, розвиток і підтримка тих, що вже є, це і створення якихось нових гуртків, проведення нових фестивалів. Тут я людина творча, тому нафантазувати, не нафантазувати, а придумати, запропонувати. Я можу багато чого. А виконати? От я ж кажу, я намагаюся реально дивитися на речі, те, що ми можемо зробити на сьогоднішній день от нашими силами. Ну, матеріально, фінансова підтримка, да. Виконати це не проблема. Дайте нам гроші, ми зробимо все як найкраще. Це приз за наші дні. Ну, я хочу сказати, що культпрацівники, ті, що, по крайній мірі, з якими я спілкуюся, всі люди дуже активні і дуже з ентузіазмом підходять до всього. Хочу навести маленький приклад. Коли були на карантині, ми знімали виставу «За двома зайцями». Це все було дистанційно, це все знімалося на відеокамеру, потім виставлялося в Фейсбук. Так от, там треба було багато декорацій, багато. Це були сценічні костюми того часу, це шляпи з пір'ям, це отакі великі плаття, це облаштування. От ми все це зробили своїми силами. Десь щось вдома знайшлося, десь щось знайшли у нас примерник, десь щось. І це була велика масштабна робота, яку люди зробили просто тому, що їм це подобається, їм це хочеться. І це, я вважаю, дуже... велика заслуга колективу нашого і учасників художньої самодіяльності. Тому є надія, що культура буде процвітати. Якщо можна питання, на День Незалежності з'їхалися колективи сіл. Так. Так? Це, я так розумію, була ваша ініціатива. Звичайно. Так? Це і так. Ви продовжуєте, ну, будете продовжувати таку звичайно, традицію? Звичайно. Так, як ми вже стали громадою, так як ми Попуський будинок культури є центром нашої громади, тому, звичайно, я була би дуже рада їх бачити на кожних концертах. Вони так само виявляють бажання, вони питають, коли можна приїжджати до вас, ми готові з цілими концертами, не тільки там якийсь номер чи два на наш концерт, а зі своїми готовими вже концертами. Хочу ще додати, можна було, звичайно, додати якісь фото чи відео нарізки із заходів, які я проводила. Там. Але я, наскільки я знаю, ви всі на них були, ви всі їх бачите, вони всі викладаються у Фейсбук, або ви приходите на них, допомагаєте мені, ми це все разом робимо, тому я не вважаю, що це потрібно лишній раз це нагадувати, моя робота вся на виду. Дякуємо за гарну роботу.
Це ви можете бути вільні, ми вам повідомимо про наше рішення. Дякую вам. Приємного перегляду далі.